Мати апостолів – своєрідна присвята жінкам, діти яких загинули, захищаючи Україну, кажуть автори фільму. За сценарієм, військовий літак з гуманітарним вантажем вилітає на Донбас. Має повернутися за кілька годин, але його збивають окупанти. Мати одного із пасажирів літака вирушає на його пошуки. Кожна жінка, кожна матір почує уклін особисто для себе, для своєї сім'ї, відчує ту повагу, яка має відношення до слова «мати», до любові материнської, до дійсно жіночої суті в такій важкій темі, як війна. За час російсько-української війни вітчизняні кіновиробники зробили чимало фільмів про бійців, а от про матерів – вперше, каже продюсер стрічки Дмитро Овечкін. Цей фільм створений для того, щоб всі люди, які відчувають біль втрат або біль війни, щоб ми збиралися всі разом і під цей фільм оплакували тих, хто від нас пішов. Тому що людина не може носити в собі біль, йому треба люди підтримки. І коли ми збираємося всі разом, то це, як кажуть, освобождає людей від цієї болі. Одну із матерів грає акторка Світлана Осипенко. Зізнається, роль сподобалась одразу. Тут піднімається така тема матерів, причому матерів з двох боків. І цей образ матері, він такий стає, він нібито над війною, він масштабний і, я би сказала, космічний. У лютому 2020 року фільм представили на Берлінському кінофестивалі. Нині команда кінострічки мандрує різними містами України із презентацією її глядачеві. У національний прокат «Мати апостолів» вийде 3 грудня.